Вітаю на каналі Ірини Пахомової. Ми продовжуємо серію відео, присвячених інструментам генеративного штучного інтелекту. Чергова серія, черговий сервіс, черговий інструмент. Я хочу розповісти про ситуацію, коли ми щось розповідаємо комусь, нам потрібен якийсь ілюстративний матеріал, ми його десь знайшли колись, ну тут в мене якісь фотографії, які я використовую у якійсь своїй лекції. Ми їх десь знайшли, і коли ми це там вставили в презентацію чи щось таке, розповідаємо учням чи студентам, ну, використали і використали. Якщо ми йдемо вже до більш широкої аудиторії, то, ну, в принципі, ж вважається, скажімо так, пристойним, щоб ну, ті зображення, що отримали, ми самі сфотографували чи згенерували, це вони наші. Якщо воно не наше, то ми маємо посилання на перше джерело дати. Ми не претендуємо на те, що воно наше, ну, посилання. Ну, а як його дати, якщо воно колись десь ми його знайшли? Ну, можна дати пошук якийсь там по Google чи по комусь там ще. Він нам дасть кілька десятків посилань на це зображення, з яких ми будемо шукати, що схоже на перше джерело. Тому альтернативою цьому є, можна зробити так, інколи це працює, інколи ні. Можна використати якийсь сервіс, який нам опише це зображення, напише промпт для генерації так подібного, якщо нас задовільнить, подібного зображення, згенерувати його і все, і не думати вже стосовно посилання цих. Ну, для цього я пропоную використовувати два сервіси, тому що ChatGPT в безкоштовній версії нічого ж ми йому завантажити не можемо. Тому я пропоную, де він в мене? По-перше, це Bard від Google, який вони перейменували в Gemini. Можемо, він не розуміє українську мову і пишемо, давайте йому завантажимо якесь з цих зображень, скажімо, ось автомобіль цей. І пишемо, що ми хочемо від нього. Як і всі ці, ну, як більшість у таких ChatGPT подібних сервісів, якщо ми хочемо, щоб він зробив щось складне, то кращий результат буде, якщо ми розділимо задачу, явно розділимо її на кілька. Тобто пишемо, скажімо, українська, докладно опиши це зображення. Далі, потім напиши промпт. Для генерації такого зображення. Ну і все. І або зробить, або ні. Якщо ми хочемо, ну я хочу продемонструвати генерації так. Промпт для генерації. Я хочу продемонструвати на прикладі Бінгу від Microsoft, який розуміє україномовні промпти. Якщо ми хочемо генерувати, скажімо, в інших сервісах, які українську мову не розуміє, то тут ми мали б написати, потім напиши промпт англійською мовою для генерації такого зображення. Ну, але ось воно. Червоний Aston Martin DB5, припаркований на піщаному пляжі біля Блакитного океану, день сонячний, ми змінимо. Дерев'яний пірс, в небі летить чайка. Пірсу я не бачив на зображенні, ну, хай так і буде. Копіюємо промпт, йдемо в цей Bing. Генерація,
Вставляємо, ну давайте, ну не бачив я там пірсу ніякого. І що, ну, скажімо так, сонячний, так? Без хмар, в небі летить чайка, ну і хай. Це все, в принципі, працює у більшості випадків, якщо, ну, якщо оце, то взагалі подібно, ну, ракурс трошки не той, ну, скажімо, приблизно схоже, можна погратись з налаштуванням, ну, як з налаштуванням кута зйомки, як завжди, якщо це в цьому Бінгу. Це все, в принципі, працює, для, якщо немає на зображенні людей. Якщо є люди, скажімо, ось в мене, я хочу ось таку згенерувати. Ну, якщо в повноекранному, ну, оцю я хочу, бачите? Так, бачимо. Засідання Великої сімки. Так, вибачте. Робимо те саме, той самий промпт. Пишемо докладно, пиши, траля-ля, вставляємо тут, завантажуємо це фото. Що він нам скаже? Він нам каже, що він не вміє описувати людей. Ну, це окрема, трішки кумедна історія, чому. Але не сьогодні. Що тут альтернатива є? ChatGPT нам не допоможе, але допоможе від Microsoft, ось вони його назвали Copilot. Фактично, це такий бічний вхід до GPT-4. Тут за тим саме принципом працює, той самий промпт пишемо, ту саму фотографію завантажуємо, можливо, він нам щось опише. Він зазвичай працює довше, ніж Gemini. Трішки. Але, ну, хочу сказати, якщо він спрацює як має, то він опише цю фотографію, але чомусь напише, що у ці обличчя заретушовані, заблюрені чи щось таке, сидять за круглим столом, в світовому конференц-залі з великими вікнами, обличчя учасників заретушовано для анонімності. Ну, це не він божевільний, це на вхід до нього, коли фотографії людей потрапляють, йому ретушують обличчя. Тому промпт він нам написав, ми його копіюємо, вставляємо сюди, обличчя ніякі не закриті для анонімності. Так, ну, група, ну, бачите зараз це вікно Бінга, так? Ну, подивимось, що він нам зробить. Так, у пана Івана було якесь доповнення? Ви піднімали руку? Да, справа в тому, що ці моделі, в них цензура вбудована, вони з людьми не працюють. Ще не перша, не друга, не Gemini, не Copilot, вони не працюють. Ну, в них там цензура поки вбудована. Так, вони не можуть описувати людину. В принципі, якщо нам не конкретно потрібні були Байден, Шольц і фон дер Ляйен, а щось подібне, ну, воно нам зробило. Ну, ось така історія. Тобто, якщо нам, ми не можемо знайти, не можемо, не хочемо знайти першоджерело фотографії, а хочемо
зробити щось, згенерувати подібне, можна це робити таким чином. Єдине, що хочу додати, що ну, якщо конкретні особи нам потрібні, скажімо, тут президент Макрон чи Байден, Бінг цього не заробить в принципі, Леонардо заробить. Ну, ну але для нього потрібен тангромовний промпт. Ну, концептуально в мене це все.